Коваль і працює гуртом до народних джерел. Керівником гуртка являюся я. У нас є староста гуртка Мунтян Даша. У мене в гуртку 33 учнів. В старших класах є 37 учнів, 33 гуртку, 4 учні тільки не приймають участі. Хочу сказати, що ваші діти з задоволенням йшли в мій гурток. Я нікого не примушувала, просилися вони. Я дуже задоволена, що ви, батьки, шановні, бабусі, дідусі, приймаєте ту любов до наших дітей, оті звичаї і традиції нашого українського народу, нашого села, нашої Буковини. Я сьогодні силами нашого колективу ми покажемо вам буковинські вечорниці. І побачите, які ваші діти гарні, як вони гарно співають, танцюють. Можливо, у нас щось і не вийде, але ви нам не бачаєте, тому що діти наші дуже перегружені навчання. Після уроків, ви знаєте, що і скоро додому треба і уроки готувати, і треба більше часу. Але діти молодці, якщо у когось щось не вийде, ви побачите, що не вийде, і вдома будете доучувати, бо я не в силі була. Сама собі я вас просила вчити дітей вдома танцювати, ці танці наші і так далі. І я прошу уваги, слухайте наших дітей. А в кінці я думаю, що хтось з батьків, у нас є батьківський комітет, ви можете до своїх дітей сказати, діти, це у вас вийшло чи не вийшло. Я думаю, що буде нашим дітям приємно. Добре, договорилися? Добре. Так. І я хочу почати наш виступ такими словами. Українські вечорниці, починаємо у цей час. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із нас. Хай дзвінке українське слово пружно рветься в небеса. Наша пісня пречудова, хай ніколи не згаса. Одійдіть без світ безмежний і скажіть, в якій країні так зберіться скарб пісенний, як у нас на Буковині. Тож зустрічайте наших ведучих. Федорюк Ростислав і Мунтян Даша. Доброго дня, дорогі люди! Доброго дня, шановні батьки, вчителі, учні та гості! Україна! Країна смутку і краси, радості та печалі! Розкішне віно, груди та барвінку, над якими світяться яскраві зорі. Це історія мужнього народу, що віками боролись за своє щастя, за свою волю. Свідками чого є високі могили та прекрасна на весні народна пісня. Українська пісня. Хто не був зачарований нею? Хто не згадує її як своє чисте, прозоре дитинство? Свою юність красиву і ніжну? Який митець не був натхнений її мелодією? Яка мати співала цих легких, як сон, пісень над колискою дорогих дітей своїх? Українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають, і пісні співають, на бандурах грають, і вірші складають. Про ліси, про гори, про синє море, про людей і квіти. Ну скажіть же, діти, що це за країна? Наша Україна! Здавна існувала у нашого народу чудова традиція – вечорниці, віддаючи шану минулому, беручи все найкраще у наше сьогодення. Ми на вечорницях відроджуємо все найкраще, що є у нашому народу. Його мова, пісня, історія. У листопаді наставав час відносного перепочинку. Зібрано врожай, зроблено припаси для домашніх тварин. І починала спочивати примерзла земля. А отже, можна зібратися в гурт, повеселитися, поспівати, поставляти забавки. Давайте завітаємо до однієї з таких хат, де на нас чекають дорогі господар і господині. Вечорниці. Вони приваблюють до сельчан багатством жартів та пісень. З
пізньої осені, всю зиму і до ранньої весни збиралась молодь, жінки-трудівниці, чоловіки на вечірні розбанки, які спільно найняті хати на своїй вулиці. Настає бажаний вечір. Вулицями села, не зважаючи ні на мороз, ні на сніг чи вітер, ідуть дівчата з жінками з кожелями, кроснами, яльцями, вишиванками, дірзами. А трохи пізніше приходили чоловіки й парубки. От тоді вже сміх і жарти не вміщалися в хатині. Давайте заглянемо на такі вечорниці, повернувши з кількома десятками років назад. Місячна зоряна тиха, я весь береголки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Слухай, Адамко, це можна співати на голодний желудок? Що з добренькі з'їсти хочу? Тільки що не знаю сам. Голови б ти не морочи, що зварила ти подам? Вареники, борщ і каша, в животі від них очисти. Вередливий став ти, діду, що тобі іще зварити? Знаю, бабо, ти не зерся, я з'їв би оце, поробай з борошенця, а то далі вбить яйце. Отже, клятий, хоч бери тікай із хати, будь по-твоєму спечу. Ти готуй, стара, швиденько, по вечерям гарненько. Баба у мене молодець, тільки гріх самому їсти цей рум'яний буханець. А пам'ятаєш, моя Люба, як були ми молоді, на печем бувало хліба, повна хата молоді, танці, спів аж до півночі, а вечорниці, які були заводні, веселі. Пам'ятаю, пам'ятаю. Ой, що це ми з тобою сидимо? Зараз же прийдуть куми, а в нас ще нічого не готово. Іду, іду. Ой, Петрусь, добрий вечір, сідайте. Давайте кого поможу вам тісто місити, а потім будемо прясти. Замісимо, комунько, тісто, замісимо. Зараз прийдуть дівчата, наліплять вареників та пампушок. А ви кого мені той вор? Чого так підбийте? Або він вже вислизив вас, їсти не хоче. О, вам тут я і шити, і підбивати треба. Смати, добре, це. Смати, пець. Оксано, Оксаночко, доню воно підмети, а там парубки скажуть, що мати тебе нічого не навчила. Добре, матусонько, добре, і швиденько. І скатертину нову на столі застели. А ти, старий, чого тут розклався? Ти б краще до печі дрова купив. А я той, люльку хочу допалити. Боже милостиний, отак все життя. Палив би та й палив ту цукерку. Ти тільки знаєш, що із курми разом на піч залізав. Ти б краще до лісу по дрова пішов. Та йду, йду. Добре, що ти молода, файна. А я вже ти його старий, глухий, беззубий. Да-да, на молодих молодець задивляєшся. Та ну тебе, бабу, розкуп куда. Ой,
Добрий вечір, подруженьки. А чи не змерзли? Розміщуйтесь. Ось сідайте, ось на лави, ось на стільці. Поспішайте, дівчатки, все приготувати. Уже пора нам всім вечорницю починати. Ось наліпив вареників біленьких, смачненьких. І запросив до нас гості хлопців гарненьких, щоб разом з ними працювати наші вечорниці пісні зустрічати. Ану, дівчата, заспівайте веселенько. Та якої? А чи не знаєте, ми забуємо штабу в садочку? Знаємо, знаємо. Гнізда не зробила, а ти без мене жити не можеш, я так вижу. Ой, дівчата, не біжу, як то ви файно вмієте співати. Ану, покажіть, що ви вчите. Боже, які ж файні друзі на рушниках. О, моя баба Христос так робила. Молодці. А ти ж тут, а, буде стайка день, буде. Гарні, файні, отак і вишивайте, на спрятане своє вважайте. Покажіть бабкам, знатам, що ви вмієте, які ви майстри. От і осінь цього року. Дуже тепло. На поверхні землі немає снігу. Так хочеться весни, щоб гріло сонечко,
останню, прийде весна, а зараз краще співають нашою улюбленою. Та якою? А давайте оцю, дівчатенька, ой, вишневому саду. Здравствуй, Оксана! Чи рада нас бачити? Так, друг!
Добрий вечір вам, дівчата, та вам, молоді. Сьогодні ми чуваші, сьогодні гумки чорниці. Ви не зустрічайте варениками смачними та масними, бо ми прийшли до вас з танцями і піснями голосними. Будуть і вареники, і пироги, та спочатку покажіть нам, що вмієте. Та що, хлопці, допоможемо дівчатам? Допоможемо! Що ж ти, пана, все мало напряла? Мало напряла, бо тебе чекала. Ти все не приходить. І не мені ти, Олена, рушники вишиваєш. Не потрібно, що ти перелягнути стару. Ну, я твої старості вбери. Перев'яжу рядра. Марія, я навесну тебе. А, я не вмію. Поможете нам? Поможемо.
дивлюся на вас, діти, і згадую, як колись мої мама і бабуся розповідали, як вони співали, дерли пір'я, танцювали, а головне, була в них пісня, бо без пісні немає роду. Пісня – це душа народу, яка живе завжди з нами і в горі, і в радості. Кладьте, де наш рідний край, гей, кінь час журитись, бо я нести туші грай, будемо Oh,
Помогай, пожалуйста!
не зрічетись, не переказати, питайте, хто їх вигадує. Приказка самого життя народу. Навчальне слово народу застерігає. Не говори пишно, що зле не пишно. Хто своєї хати збирається, той за себе стидається. Не плюй у півниці, бо доведеться води напитися. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Хлопці, годі вам забавлятися. А чому ти ж такий сумний? Що з ним сталося? Настю, а то ти ніби не знаєш, чого він такий сумний. Вон Оксана Брендик і літник, на нього не поглядає. Вечір співали пісні. На якої? От давайте на цей козацький, їхав його козак місто. Кіхав, кіхав, козак місто під попе.
Здоров'я, мало, дай Боже всім. Скажу, а який красень був, скажу по секрету, не одна дівка за мною бігала. А я знайшов на свою стаїсть оцю одарку. З молоду файна дівка була, а от на стаїсть сварлива стала, не можу ніякій угодити, все не так і не так. А от з донечкою Оксаною ми живемо душа у душу. Ну що, хлопці, файна в мене дочка? Діва, так є. Файна, файна, буй. Та що ви на колектив вже бачили, а ви ще не бачили? А де ви, Мерді, що ви там вийшли? Дівчата, що ви там вчора ходили? Бачимо, далі бачимо, вибрані речі на разу. Хлопці дір, затанцюємо. Все, готові, вставай. Thank you.
маємо. І що ти далі будете прощати? Ми до вас кожного вечора. Правда, хлопці? Так. Так, мої все, все моє, давай.
свято, і ще приїжджайте до нашої хати. А слово має директор школи Оксана Мовець. На мальовничій Буковині, серед карпатських гір, овіяних легендами, на зеленій полонині, у вишневих садах, живе маленьке село Слобода Комарівці. Давно це було, ходив Господь землею, завітав і сюди, роздавав він свою ласку і щедроту людям, не застав нікого. Від маленького до великого всі трудились в полі, сказав Господь. Ці люди будуть мати хліб, будуть мати і до хліба. А подарую я їм таланти, таланти, здібності. Вміли працювати наші прадіди, вміли працювати наші діди, бабусі, вміємо ми працювати. Але як ніхто вміємо співати, веселитись і забавлятись. Сьогодні ви бачили, сьогодні ви побували на вечорницях, і я думаю, що ви не тільки були тими, хто спостерігав, а самі пережили все це, що було колись, давним-давно, але збереглося, дякуючи творчим людям, до цього часу. Дозвольте мені насамперед подякувати тій зірочці, яка запалила всіх тих діток, яка зібрала сьогодні вас тут, талановитій людині, Руснак Марії Григорівні. Ми вам і надалі бажаємо бути такою творчою, мати стільки енергії для цих дітей. Дозвольте подякувати вам, дітки, за гарні виступи. І всім тим, хто хоч чимось, хоч трошки допоміг у цьому святі. Хто ставив танець, хто гарно грає, хто навчив наших хлопчиків також грати на музичних інструментах, хто ліпив пироги, хто взагалі прийшов сюди. Всім вам, люди добрі, здоров'я, щастя, миру. Нехай ваші мрії збуваються. І знаєте, сила наша буде лише тоді. І тоді ми будемо дійсно гарним селом, коли ми будемо єдиними. Коли ми будемо один одного підтримувати. Коли разом будемо танцювати. Коли разом будемо сміятись. І коли разом будемо працювати. Успіхів вам на многі літа. Дякую. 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 Прошу виходи і приймайся. А хто? Прошу виходи.
що він грає нам, веселяє нашу душу, бо без музики нема нічого. Пісня, танець, без музики не обходиться. Він молодець, він сьогодні справився зі своїми обов'язками. Ви розумієте, що ми танці ні разу під музику не репетицію не робили. Ми у школі почали під раз, два, три. І дивіться, як діти сьогодні удавали, як він нам гарно грав. Молодець, Ваня, як сьогодні нам гарно робив ці знімки. Так, я думаю, що ви, діти, всі будете брати, тому що це є пам'ять. Ви колись зростете, будете господарями, гостинями і включите своїм дітям. Дивіться, як ми колись виступали, будете це все пригадувати. Я думаю, що нам Артур зробить диски, що хто хоче, він казав, і ми всі гарно купимо і будемо мати пам'ять. Дякуємо гарно. Потихеньку дівчата та парубки розходяться, де бурбаган, а де бухтом. Господарі худенько пожирають і ніч бере своє. Солодкий сон заманює всіх у свої червоні мандри, які ніколи не збудуться. А на завтра це писає товариство, збереться в іншій хаті, і знову будуть і сніг, танці, і смачні вареники з сметаною. А й слід та віком на них дивитимуться скибаночки, вишиваночки, служами, голубами. І так буде і з дня в день, і з року в рік, тому що українському роду нема переводу. Грай нашим дітям, щоб мені весело було.